По-прежнему в своем кресле обвиняемый во взяточничестве экс-ректор Национального авиационного университета Владимир Харченко оставил за собой должность. И все из-за казуистики в Уголовно-процессуальном кодексе объяснили в специальной антикоррупционной прокуратуре. Дважды, пока шло следствие, его отстраняли от должности, но сейчас прокурорам попросту некуда обращаться. Дело зависло между двумя судами. Напомню, летом прошлого года исполняющего тогда обязанности ректора НАУ Владимира Харченко и его адвоката задержали сотрудники СБУ во время получения части взятки в 100 тысяч евро. Сам Харченко комментировать нам свое восстановление на работе и обвинения отказался. На теперішній час перед законом не передбачено можливості ініціювання цього питання, тому що не призначено склад суду, котрий може вирішити це питання. Тому нікому подати це клопотання. Перед тією особою, котра повноважена вирішити ці питання, ми це питання порушили. Направили відповідного листа на адресу міністра освіти та науки України, але на теперішній час поки що ми відповіді не отримали.